Єдність християн нещодавно відновлювали своєрідним чином тут, у Львові. Священники різних конфесій зібралися разом на площі Ринок, щоб разом освятити Йорданську воду. Якщо віруючим в Україні без проблем вдається знаходити спільну мову, християнам Близького Сходу все частіше доводиться рятуватися від агресивно налаштованих ісламістів. Там їх вважають зайдими представниками Заходу, тобто ворогами і чужинцями. Проте це не так, адже християнство на Близькому Сході має більш ніж тисячолітню історію. Саме країни Сходу першими прийняли християнство. І в наступній рубриці «Портрет» ми розповімо про перші народи, які охрестилися, і завдяки кому це сталося. Помилково вважається, що Римська імперія першою прийняла християнство. А першим хрестителем нації був Константин Великий. Проте у 351 році своїм Міланським едиктом імператор лише надав усім громадянам імперії, а особливо християнам, можливість вільно сповідати свою віру. Але коли ще Константин навіть не був цезарем, деякі країни офіційно визнавали християнство. Сталося це завдяки жертві святих, зокрема завдяки Григорію Просвітителю, який був на службі у вірменського царя Трдата III. Трдат вимагав від усіх підлеглих поклонитися його богам. Але Гогі, будучи відважним джигітом і християнином, відмовився робити це, за що його вкинули в кам'яну яму Арташат, де б він і помер, якби не один випадок. Солдати Трдата схопили християнських дів. Найкрасивіші з них, святий Ріпсіме, цар запропонував одружитись. А коли та відмовилась, він наказав розірвати всіх на шматки. За це Бог тяжко покарав Трдата. Він зійшов з розуму і став подібний до дикого звіра. Якось сестрі царя наснилось, що вилікувати його може тільки Григорій. Було наказано витягнути його з ями, в якій він пробув 13 років. І тоді Григорій не тільки зцілив, але й охрестив царя, який проголосив християнство офіційною релігією Вірменського царства. Тим часом свята Ніно, уникнувши долі Ріпсіме, прийшла з Вірменії в Іберію, тобто сучасну Грузію. Вона потрапила в Мцхети і оселилася в царському саду під кущем ожини. Там вона зціляла хворих і проповідувала Євангеліє. І це не сподобалось царю-язичнику Мір'яну. За Ніно послідували також родичі царя і навіть його дружина Нана, що дуже йому не сподобалось. Одного разу цар полював на горі Тхоті. І раптом цик! Мір'ян опинився в повній темряві. Він блукав по горах, як йожик в тумані, не бачачи денного світла. Лошадь. Но лошадь нічого не сказала. Він марно молився своїм богам, а коли втратив надію, то промовив такі слова. Боже Ніно! Просвіти мені темряву і покажи мій дім. Сповідатиму ім'я Твоє і поставлю дерево Христа, і поклонюся йому. І раптом з'явилося світло дня. Тоді цар Мір'ян сповідав віру Христа перед Ніном. Охрестився сам і весь народ свій. Там, де зливаються ріки Мткварі і Арахві. Так грузини і вірмени стали одним із перших християнських народів у світі.